Народ, всім привіт! І сьогодні хотів показати, можливо, комусь буде цікаво, головка китайського генератора. Світла немає, тому знімаю отак під ліхтарик. Тому перепрошую, як то кажуть. Що маємо, то маємо. Так, треба марку чуть підняти. Ну, така будова. Два клапана. Лиття, коротше, таке собі. Не супер ідеальне, але не таке аж погане. Коротше, сальників клапанів немає, і це трохи погано. Така собі одноразова конструкція, бо масло починає попадати в камеру згорання, налипати на поршнях. Так було в цьому випадку. Що сталося з цією головкою? Чому вона попала на ремонт? Попала на ремонт через те, що був зажатий клапан. Клапан вигорів, не було компресії, генератор не працював нормально. Переміряв компресію, компресія там порядка двох. Купив клапана. Клапана вже не рідні, якісь такі знайшов собі. Клапан, коротше, кінь. Просто в порівнянні з оригінальним. Ну, які були, такі вралося, сказали, взяти і все. От можна бачити, не знаю. Наскільки грубший, не оригінальний. І по вазі він теж прям мамонт якийсь. Клапана були по ідеї взагалі не притерті. Отут видно тільки таку фаску, яка просто вистукала собі. Інший клапан це просто був зажатий. Можна його бачити. Просто був зажатий, і в одному місці отут він просто вигорів. Не знаю, чи видно, таке буде еліпс. Ну, коротше, клапан вигорів дуже сильно. От, якщо його поставити. От видно, що він гойдається. Нормальний клапан, він собі їде в якусь одну сторону і стає, якщо стіл там похилений. Оцей собі ганяє. Ну, коротше, вигорів конкретно, притиралося. І зараз буду це все збирати докупи. На випуск. Головка простенька собі, направляйки. Все думаю, одноразове. Так як нема сальника клапана, нічого. Кстати, я вже клапана притер. Зробилася з притірочки вообще прекрасно. Мені сподобалось. Нормально. Можливо. Ну, міліметра 3 точно є поясочок. Тут така посадка, тут інакше, в принципі, не може бути. Міліметра 3. Ну і тут десь так 2,5-3. Все гарно притерлося. Шліфанув площину. Дрібонькою наждачкою, щоб все гарно сіло, ніде нічого не сифонило. І зараз буду це все збирати. От такі коромисла стоять, толкателі. Отака собі система. Ультрабюджет, я б сказав. Генератор такий одноразовий, я думаю, що його ресурс двигуна цілих. Він наробив, цей генератор наробив 60 мотогодин і вигорів клапан. Я думаю, що ще хай буде. Ну, що 70 походить, поршнева. Бо циліндр дивився все таке собі, коротше. Що всякі такі задириші. Я не знаю. Супер бюджетний. Така башка. Кстати, можливо, хтось буде збирати, не буде знати, який клапан де стоїть. Так от. Випускний клапан де коротший. Випускний клапан завжди більший. Вони мало що практично відрізняються. Випускний клапан, він все більший йде. Запам'ятайте собі на любій техніці раз і назавжди. Більший і вищий. Вищий чому? Тому що випускний менше, він має на собі ще компенсатор малесенький. Зараз покажу який. Ось такий компенсатор, який сідає сюди, і він, коротше, пом'якшує трохи роботу клапана. Масло тут знаходить. І компенсує то всю детонацію. І коли стоїть оцей компенсатор, то вони по факту вирівнюються. Коротше, якщо щось було корисне, лайкосик, підписуйся, удачі, обняв.